Слідчі СБУ знайшли 4 картини, вкрадені з Голландського музею. Про це на брифінгу розповів голова спецслужби Василь Грицак. За його словами, автентичність цих полотен вже підтвердили експерти. Інша ж частина колекції 20 картин перебуває на тимчасово окупованій території, а деякі можуть бути в Росії. Знахідку повернуть Нідерландам. Слідство СБУ триває вже 4 місяці. Картини викрали з Голландського музею «Вестпрайс» 2005 року. Колекція коштує близько 10 мільйонів євро.